Параграф 5. Мікроскоп та дослідження клітини. Екскурс в історію. Питання, з чого складаються живі тіла, тривалий час залишалося без відповіді, оскільки структури, спільні для всього живого, мають дуже малі розміри і непомітні без збільшувальних приладів. Відповідь було знайдено лише з винаходом мікроскопа. Його попередником є найпростіший оптичний прилад лупа або збільшувальне скло. Мікроскоп, який став прототипом сучасного, був винайдений наприкінці 16 століття. Із 17 століття мікроскоп став одним з основних інструментів біологів. Одні з перших наукових спостережень біологічних об'єктів за допомогою мікроскопа були виконані всередині XVII століття англійським фізиком та натуралістом Робертом Гуком. Зокрема, на зрізі корка Гук побачив та замалював численні порожності камери, які нагадали йому джолині соти. Він назвав їх клітинами. У 1665 році у книзі Мікрографія він опублікував цей малюнок разом з низькою інших зображень мікроскопічних структур каменів, різноманітних матеріалів, рослин та тварин. Структури, які гук назвав клітинами, у дійсності були лише їхніми порожніми оболонками, проте цей термін згодом прожився. Книга Гука справила велике враження на голландського натураліста Антоні ван Левенгука. За допомогою мікроскопа він відкрив цілий світ мікроскопічних організмів, які назвав анімаль кулями. Серед знаменитих левенгуківських анімалькуль мікроскопічні водорості. Та тварини, одноклітинні мікроскопічні гриби, дріжджі. Левен Гук також відкрив клітини крові, описав мертві клітини шкіри та будову м'язів людини, деталі ока, комах та клітинну будову коренів, водної рослини рязки. На межі XVIII та XIX століть було винайдено спосіб виготовлення дуже якісних об'єктів, які за великого збільшення. Не спотворювали зображення. За допомогою такого досконаленого об'єктива, англійський ботанік Роберт Броун у 1831 році відкрив у рослинних клітинах нову структуру ядро. Тогочасні біологи також звернули увагу на те, що ядро знаходиться у в'язкій рідині, якою заповнена клітина. Ця рідина, що утворює внутрішнє середовище клітини, отримала назву цитоплазма від грецького цитос, клітина та плазма вміст. У 1838 по 1839 роки ботанік Матіас Шлейден. Та зоолог Теодор Шван дійшли висновку, що основним і обов'язковим елементом будь-якого живого організму є клітина. Вони сформулювали чотири положення, які склали основу запропонованої ними клітинної теорії. Перше, всі рослини та тварини складаються з клітин. Друге. Рослини та тварини ростуть за рахунок утворення нових клітин. Третє. Клітина є найменшою живою одиницею і поза клітиною життя не існує. Четверте. Клітини різних організмів загалом подібні забудовою. Автори клітинної теорії не змогли правильно пояснити, яким чином утворюються нові клітини. На це питання у 1858 році відповів видатний німецький вчений Рудольф Вірхов. Він зробив висновок, що нові клітини виникають лише внаслідок поділу вже існуючих клітин. Вірхову належить, Крилатий вислів, який перекладається з латини так, кожна клітина від клітини. Зі створенням клітинної теорії виникла нова наука, цитологія від грецького цитос, клітина, містилище та логос, вчення наука або наука про клітину. У другій половині 19 століття цитологія розвивалася стрімко, при цьому оптичні мікроскопи постійно вдосконалювалися, дозволяючи спостерігати структури, розмір яких становив лише 0,2 мілікеме, що приблизно у 400 разів менше від товщини людської волосини. У 1931 році в Німеччині фізиком Ернстом Рускою було створено прототип електронного мікроскопа. Це привело до того, що з'явилася можливість побачити структури у тисячу разів менші від тих, які помітні в оптичній мікроскоп. Завдяки електронному мікроскопу. У 50-х-60-х роках ХХ століття в біології відбулася справжня революція. Було з'ясовано внутрішню будову клітини, виявлено спільні та відмінні риси клітин рослин, тварин, грибів та бактерій. Ці дослідження дали змогу не лише побачити, як побудована клітина, а й зрозуміти, як вона працює. Висновки Вдосконалення методів мікроскопії було необхідною умовою розвитку біології. Оптичний мікроскоп дав змогу побачити клітину. Завдяки оптичному мікроскопу було встановлено, що клітина є найменшою одиницею живого і усі живі організми складаються з клітин. Завдяки електронному мікроскопу вдалося встановити внутрішню будову клітини та з'ясувати, як вона працює.